Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Цей ролик не дублює ролик на каналі Нудний Пенс, він інший, втім, каменти з-під донатів, прохання і звіт від діда тут також буде присутній. Там на болотах анонсували позачергове засідання Держдумки. На тему цього у російських пабліках і каналах мощне воодушевлення. Кажуть, що нарешті оголосять нам Третю мирову. І ось тут нарешті почнеться. Тріпіщіті. Довбо зграє. Звісно, що почнеться. Але не для нас. Точніше, спочатку не для нас. Дві речі залишились у Путіна в резерві. Ядрена зброя і повномасштабна мобілізація в ЗСРФ. Закони про мобілізацію економіки вже прийняли. У ядерний удар я все ще не вірю, навіть у тактичний та по несудоходній акваторії чи малонаселеній місцевості. Мобілізація? Можлива. Проведе її Росія типово російським методом. От тут-то росіяни офігіють. Я із задоволенням подивлюсь на щурячі перегони російських телеглядачів-пивозаврів, яких почнуть віддирати від диванів та відправляти у військкомати, а потім відразу на фронт. Думаю, вони почнуть хворіти ще на етапі відправки на пункти збору. Найсмішніше буде, якщо мобілізацію зроблять обмеженою, тобто в регіонах, які межують з Україною. Були у РФ такі плани, щоб не крякнути від напруги, так би мовити, совмістілі з евакуацією. Виття буде на п'ятірку, ціни на нерухомість у Білгороді впадуть. Звісно, скажуть, що це отряди самооборони Курська та Брянська, а потім воно якось само, і вже під Херсоном. Цікаво буде послухати також росіян із когорти «Я не підтримую політику Путіна», коли їх почнуть набивати в учебки, де їх почнуть вжити жизні дідушки та даги. Нам, звісно, потім теж буде важко, коли весь цей мотлох доїде до нуля. Тим не менш, це стане початком кінця. Тому я не дуже розумію, чому всі російські пропагандисти в такому захваті. Їх запитанняшка типу «Так а що ж, ніхто не б'є по центрам прийняття рішень» також візьмуть на карандаш, як за часів дідов. Ось де буде волання. До того ж є чималий шанс, що не буде нічого, або ж, можливо, ще якийсь репресивний закон приймуть. Усе це не що інше, як чергове внутрішнє накачування росіян, що ось ми зараз уже нарешті як візьмемось, та як влупимо, та як переможемо. Тому хай вони в себе там брязкають, обіцяють, погрожують і нагнітають, а нам своє робити – воювати за свою землю і підтримувати свою армію. І от тут у мене до вас серйозне питання. Ви, можливо, звернули увагу, що я ніколи не прошу скинутися на якусь конкретну справу для нуля. Ні я, ні дід. Ми просто на вас розраховуємо, на вашу допомогу, на ваші донати і, виходячи з можливостей, вже якось крутимося всі. Але ситуація виникає така, що без конкретного збору не обійтися. Справа в тому, що в очікуванні можливих дій з боку захопленої росіянами Білорусі, БАТ, якому Пенс відвозив броники, перекинули в такі хащі, крізь які не пробивається навіть мобільний зв'язок, проте чудово працюють з того боку РЛС. Виходить, що якщо почнеться, від їхніх дій та можливостей пересуватися від бази на всі боки залежить дуже багато, не тільки життя самих цих хлопців. Звідси питання. А на чому пересуватися? На своїх двох особливо не побігаєш, а транспорту від асфальтоукладачів ЗСУ так і не дочекалися. Крім усього іншого, ці хлопці ніколи ні про що не просять, все спорядження та інші плюшки якось скидаються і самі знаходять. Перші місяці самі себе годували, загалом хлюпиками та сонечками назвати їх не можу. Але якщо вже просять, значить реально треба. Ми поки що точно не вирішили, яка саме машинка їм потрібна. Швидше за все течик, Volkswagen T4 маю на увазі, обов'язково з повним приводом. Пікап у їхній ситуації не дуже прийнятний, джип начебто і підійде, але мало корисної площі для перевезення вантажу, а ось течик із короткою базою. Саме воно. Знайшлися в Польщі друзі, які зараз шукають таку машинку, як знайдеться, будемо брати, на місці прямо у Польщі, доводити до пуття і переганяти на Сіверщину. Але можливі варіанти шукаємо за іншими напрямками також. Питання грошей стоїть не просто гостро, а як бритва на торці. Найдешевша машинка такого рівня коштує близько 5000 президентів, а ще її треба підшаманити та перегнати. Підшаманити треба без варіантів. Хлопці стоять у такому районі, де СТО мало поширені, течик має бути в ідеальному технічному стані. Ще важливий момент. Машина буде передаватися саме до ЗСУ. Ставитися на облік з усіма документами та обслуговуванням, і всі супутні доки я природно після придбання відразу ж покажу в ролику, так що тут все максимально офіційно, саме тому я й наважився клянчити на коника у вас так нахабно та відверто. Тобто ми орієнтуємось на суму. Приблизно 7-8 тисяч вічно-зелених президентів, точніше сказати поки що складно з багатьох причин, дві основні лише назву. Я навіть приблизно не уявляю, чи зможемо ми зібрати таку суму для БАТа і за який час. А друге, знайти таку машину той ще квест у наш час. З іншого боку,
Часу у нас небагато. У тому районі може початися в будь-який момент, тому чим швидше ми зможемо провернути рішення цього завдання, тим краще. Але тут від мене мало що залежить, тому я повністю покладаюся на вас. Так що я ризикну просити вас про донати на коника, а щоб вони не переплуталися з рештою, вкажіть у коментах щось на кшталт на коника, на течік, на бусик або якось ще, щоб я відразу розумів, що ваш донат точно треба відкласти в окрему банку і потім витратити цільово. Також буду вдячний за допомогу в пошуках машини. Орієнтовно це Volkswagen T4, повний привід, база коротка, вид палива, який вже знайдемо. Автохлам не пропонуйте, бусик повинен бути надійним. Від цього занадто багато чого залежить. Оформлення повністю офіційне, але для нашої мети підійде і нерозмитнений, бо одразу ж буде віддано до конкретного підрозділу ЗСУ. Закон це дозволяє. Це важливий момент. І ще кілька думок щодо термінового збору Російської Думи на 15-те. Мені здається, що тут може бути кілька варіантів. Розміщу в порядку небезпечності, а не ймовірності. Перше. Вони таки додавили Лукашенка і готуються офіційно оголосити війну. 15-го якраз закінчуються білоруські навчання біля нашого кордону, і, як і росіяни, вони цілком могли маскувати стягування ударного угруповання під ці навчання. Отже, можливо, що буде потрібно ратифікувати якусь фігню для допомоги у відбитті агресії. З іншого боку, поки в Росії оперативна пауза, кидати в бій ЗСРБ виглядає дещо безглуздо, хіба що для того, щоб скувати резерви ЗСУ і не дозволити їм перегрупуватися, або запобігти нам реально почати наступ на півдні, хоча я дуже сумніваюся, що ми до такого наступу вже готові. Другий варіант – оголошення мобілізації. Може і формальне оголошення війни, а може і ні. Тут питань безліч. Мобілізація може бути як для українського театру, так і для розгортання нових частей на кордонах країн Балтії, наприклад, створити скільки-небудь чисельний ударний кулак і погрожувати ним, а тим часом утнути щось дике в Україні, типу сунутись туди, і ми нападаємо. Якщо це буде пугало для НАТО і ЄС, то в цілому, думаю, це РФ потягне. Воювати їм не треба, будуть навчатись, добровольці поїдуть в Україну, масово пакети додому не поїдуть знов-таки, але якщо це буде спроба закидати ЗСУ м'ясом, то, думаю, проблем буде більше у Росії, аніж у ЗСУ. Таку кількість строковиків озброїти, підготувати, перевести, прогодувати, розмістити і т.п. не вистачить ніяких логістичних потужностей. Я хази, як росіяни планують розрулювати такий хаос, якщо вони скоординувати війська в битві на Київ не змогли. Третє. Будуть добувати свою економіку і вводити тотальний контроль над всім у світі. В принципі, я цілком допускаю, що так і буде, оскільки результати матері всіх битв досить невеликі, ресурси витрачено колосальні, економіка все глибше летить у прірву. Звісно, що тільки геніальний Хмюрер врятує країну, а дурні генерали тільки заважають його генію. Може, відправлять уряд у відставку. Ну і четвертий варіант. Нас чекає який-небудь грізний пшик, бо щось не зрослось, не вийшло і таке інше. Мені здається, що відбудеться щось середнє між мобілізацією та перепорядкуванням економіки. Імовірно, це, як завжди, так сформулюють, щоб був який-небудь особливий стан в окремих регіонах, але через езопову мову законів і необхідність називати війну СВО, все буде через одне місце, працюватиме як попало і закономірно розвалиться максимально тупо, несподівано і в качестві жеста доброї волі. В будь-якому випадку варто чекати на щось максимально неадекватне і безглузде, і готуватись відповідно. Якщо нічого не станеться, видихнемо з полегшенням. Якщо ж таки утнуть щось геть аморальне, принаймні мінімізуємо шкоду. Ще є п'ятий варіант. Кремль може офіційно приєднати Луганську область, типу етап СВО завершено, попереду Донецька. Можливо, навіть оголосять, що приєднують Донецьку та Херсонську, і тепер метою СВО є вихід на адміністративні кордони. Цілком валідна точка зору, хоча вона нічого особливого не міняє. Для нас – так точно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть всі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.